доброго дня. Здравствуйте. Патрульна поліція України, лейтенант Чернецький обстрілант поліції Кисліна. Чим приємно. Патрульний водій, ви були зупинені за порушення правил дорожнього руху, а саме керували транспортний засіб поза населеним пунктом без включеного ближнього світлофару. Прийдіть, будь ласка, документи. Давайте для перевірки. Хорошо, давайте з ваших почнемо документи. З моєї, не зрозумів. Що непонятно? Ви не зрозумів, спілкуйтеся, я ж вас нормально з вами спілкуюсь, ви кажете, що непонятного. Мы же не переходили на лексику, что непонятно. Я не понял. Я говорю, что конкретно вы не поняли из того, что я сказал. Вы ничего не сказали, чтобы я мог зрозуміти. Я вам сказал, за что вас было зупинено. Правильно? Вы подальше мене что запитали. Начнем с вашего. Что с вашего? Удостоверение, ну, документов ваших. Что? Вы хотите ознайомитись? Так вы же трактуйте. Хочете ознайомитись с моими документами? Тоді закон про національну поліцію, де чітко прописано. Людина або громадянин на законну вимогу або на прохання, я повинен вам що дати пред'явити документ, що ви ознайомились, правильно? Ну, кажіть. Розумієте, люди говорять інколи, я хочу ваші документи. В законі прописано, що хочу. Я можу відмовити, хочу, правильно? Є закон. Будь ласка, ознайомтесь. Едуард Богданович, так. Кислінгер. Так. Скажіть, ви сьогодні нічого не употребляли на службі? Ну, я думаю, що у нас відповідний є орган, да, який нас перевіряє. Просто від вас запах, у вас реально якась несв'язана річ, ви несете якусь ахінею. Я не знаю, що таке ахінею, я вибачаюсь. Ну, чушь якусь несете. Я чушь несу? Ну, давайте по суті. Я вам сказав, пред'явіть, будь ласка, відповідні документи. Я вам сказав, фото-відеофіксацію моєго правопорушення, я вам передаю, ви составляєте постановлення. Зараз. Що не ясно, я ж з цього начав. На, це є будь-які фактичні здані, правильно? Воно знаходиться дане правопорушення на бодікамері. Хорошо, давайте. Я ж не проти, які проблеми? Ну, це непреривна фотофіксація проводиться на моїй бодікамері. До 40-ї вас ознайомлю, лейтенант поліції Ногавич. Зараз узнаємо, як сюди доступ, щоб побачити, що ви могли ознайомитися. В смислі, узнаєте, у кого? Що дивіться, є відеофіксація на відповідній бодікамері, правильно? Воно закодовано. Закодовано. Треба зараз відповідний перезвонити у нас орган, відділ, який знає сюди доступ, щоб вам ознайомити вас з тим, що знаходиться на даній камері. Тому що дана бодікамера знаходиться на форменному одязі і видається при заступленні на зміні. Скажіть чесно, я звиняюсь, що вас перебив. Ви точно нічого не употребляєте? Я? Ви щось помиляєтесь? А ви нічого не вживали? Ви є врач, що ви повинні мені казати це, так? Ні, я не кажу, я спрашую. Ви мене перепитали два рази, ви що, хочете мене перевірити? Ну я просто вижу, що щось з вами не так. Зі мною щось не то? Ви які ознаки? Ознаки алкогольної сп'яні чи наркотичні? Ну, я чувствую, во-первых, какой-то запах і какую-то ахінею. Можливо, це з автомобіля, вашого запаху? Як ви думаєте? Якщо у вас є підозріння, ми можемо... Ну, дивіться, ви мені що сказали перед цим? Що повторили другий раз, правильно? Чи я нічого не вживав? Можливо, я спілкуюсь на українській мові, а для вас вона не зрозуміла? Яка зв'язь? Ну, яка, як зв'язь? Ну, тому ви кажете, якась ахінея, я не знаю, лексика, етика, спілкування, толерантність, правильно? Можливо... Колега, потримайте, будь ласка, руками. Колега. Ви не сказали, що кинули мені на телефон. Ну, зайдіть. Зараз зайдіть. Пане, давайте вы потом пообщаетесь по телефону, вы со мной закончите, хорошо? А вы бачили, что я общался, я обучаюсь? Ну, ваш коллега сказал, вы пошли разговаривать, ну, по телефону. Я спробовал. Ну, коллега ваш сказал, что я пришел, но это есть дия. Давайте так, мы находимся сейчас в процессе рассмотрения административного отдела, мы его закончим. Нет? Когда я оголошу розгляд справи. А вы сейчас в рамках чего общаетесь? Я вас сказал, за что вы были зупинены, вы сказали, придите, будь ласка, мне. Докази, правильно? Это... Ми начали розсмотрення адміністрації? Ні, якщо ми почнемо. В процесі чого ми спілкуємося? Ви ж сказали, що? Та ні, коли я вам скажу початок розгляду справи, тоді мені пред'явити документи. Зараз підготовку до справи, 278 стаття КУпАП. Так, доказательства, вони як... Так, я можу сказати, або мені треба просто вас двох перебивати? Ви маєте бажання, можете вийти, тому що автомобілі їздять і вас погано чути, розумієте? Мені вас прекрасно слышно, видно, абсолютно все в порядку. Просто как раз доказы, они как раз и демонстрируют. Я закончу. Не надо так, перебивать, так. Что за привычка у вас такая? Я начинаю говорить, вы прям спокойно. Что? Как раз доказательства по справе. Они предъявляются как раз в процессе рассмотрения одного дела. Поэтому я закончу. Поэтому мы его начали. Вы никуда не уходите, вы ни с кем не разговариваете. Вы общаетесь со мной, и мы с вами рассматриваем административное дело. А потом все остальное. Когда будет розгляд справы, это ваше трактование, правильно? Я вам кажу так, как.
Я вбачаю за потрібне, правильно? Ні. І як я керуюсь законодавством України. Якщо ви рахуєте, що неправильно, ви маєте можливість зателефонувати на спецлінію 102 і сказати, що працівники патрульної поліції діяли неправомірно, правильно? Поскаржитесь. Може, ще к этому не прийшли. Зараз посмотрим. Смотрю, показывает. Что? Впервые у вас. Витя, на данный час, данная санкция статьи, ну, давайте мы не будем забегать вперед, правильно? Я никуда не забегал, я спросил. Ну, вы кажете, впервые. Зараз мы поспілкуемся с вами. Если бы, например... Украинский полисмен, дуже гарна пісня. Ну, там, є ваше видео. Можно взять? Я просто так не... Ні. Оно отсвечивает, я ничего не вижу. Ну, если вы не бачите, официальный запит на заводську 22, місто Чернівці, и вам нададут... А вы бачите что-то? Я бачу. Так а как можно что-то увидеть? Я бачу. Мені, то, что мне потрібно, я це бачу. Якщо ви бачите мої дії протиправні, я кажу. Так що там можна увидіти, якщо ви показуєте? Кому не буду показувати? Що не водій? Ну я можу це увидіти. Ну я вам показую, ви кажете, ви не бачите, я не можу вам передати. Хорошо. Все. Видели документи? Я повинен ознайомитись. Так я теж повинен ознайомитись. Ну, будь ласка, я вам показую. Я говорю, можна я візьму, посмотрю? Ні. Тоді можна вашу руку я поверну так, щоб я не отсвічу? Сюди не всовую руку, розумієте? От, дивіться, будь ласка. Так. Ні, же чуть-чуть, якщо можна. Ну, нічого не відео, ви самі не видите. Це вже я до вашого автомобіля підходжу, зараз зачекайте. Ну, давайте там, де не підходите, де я їду без фар. Дивіться, мій колега більш ліпше орієнтується в даній камері. Я куди перематую, так? Зараз давайте, я понял, у вас колективний разум, я понял, давайте, ні, я не знаю, перематувати. Колективний разум – це те, що у вас з колегою. Ну, правильно, ми один екіпаж, один цілий, правильно? Ну, один, це і називається контакт прикриття, правильно? Ні, це називається яйцеклітні браття. Ну, я не знаю, це, напевно, ви, напевно, медик дуже сильний. Ще раз, хто там і що, я не знаю, це яйцеклітки і так далі. Ще раз, поверни назад. Хто це, блядь? Це і патрульна поліція Чернівецької області. Да, я понял, да. Розумієте? Я вчора її вже бачив. Я не знаю, що ви бачили. Пане водій, як до вас звертати? Саша зовут. Олександр, дивіться. Що бачили? Фіксується просто на малому екрані. Да, я просто прошу повернути, мені відсвічує. Я ж не збираюся його забирати, красти його. Я чуть вниз. Просто в руки не продавав. Так. Та я не украду. Вот так, можна? Вот так. Вот так. Спасибо большое. Пока ліс ми смотримо. Там ще в нас є додатково на... Так несіть. Я не зобов'язаний носити вас. В смислі? Нема в законі прописано несіть. Ну поознакомте мене. Ну ознакомте. У нас є відео фіксація даного правопорушення. Є. Ну ознакомте. То, що ви не бачите, є. Проводите розгляд справи, буде стадія розгляду доказів. Тоді я зайду... Давайте, починайте розглядати, що ми на чому тратимо час. Давайте... Наведіть, будь ласка, відповідні документи. Так, відеофіксація. Я вам кажу, є правопорушення. Встановлення особи для початку розгляду справи, підготуємося. Ми буквально 278. Для того, щоб мені вам показати документ. Мені треба фактичні дані, що я нарушив. Які фактичні дані? Будь-які фактичні дані. Я вам кажу, воно є на камері. Офіційний запит на заводську 22. Да мені не треба ніякий запит. Це ваше діло. Ви не пред'являєте, буде оформлено вас відповідною статтею. Визивайте 102. Хорошо. Я не зобов'язаний, що визивати. Пожалуйста. Ви будете? Хорошо. А як ви будете оформляти? Ну, оформляйте. Давайте. Пане Олександр. Давайте, пройдемо. Хорошо. Поїхали. Пане Олександр. Ні. Пройдемо. Ми звернемось. Я послухаю. Ні, мені нічого слухати. Давайте ми з інспектором. Я прошу вашу увагу, можна вашу увагу? Ні, от інспектор почав, я хочу з ним продовжити. Да. Мені дуже подобається, давайте. Ну, там, ж я, як ви там сказали, можливо, під чимось я знаходжусь. Ну, це видно, ну, невооруженим глазом. Не треба бути доктором, щоб це зрозуміти. Я дивлюсь на вас, мені кажуть, що ви такі ж самі не ліпші. Є підозрення. Ви як інспектор поліції? Я вам не кажеться. Правильно? Підозрення це не кажеться. Ну, термінологію. Ну, перекреститесь, я не знаю, що треба робити. Я не кричу, це церкві. Я не знаю, що треба робити, коли кажеться поліцейським. Ну, я не знаю. Ну, я не поняв. До доктора йти. От сходіть. Ну, а я був, у мене сьогодні пройшла перед заступленням на заміну. Я підходжу до доктора, він перевіряє тест і перевіряє на стан алкогольного сп'яніння. Ви не доктор, я не зобов'язаний вам щось розказувати. Та не розказуйте, не прошу, я прошу. Наче, адміністративне діло і показати відеофіксацію. Те, що ви не бачите його на бодікамері, це є ваші проблеми. Так, розумієте? Там ліс був. Можливо, у вас теж проблеми з зором. Ліс. Там ліс був на відео. Правильно, ви їхали зі сторони лісу. Так ви посадку показували, я ж не з посадки їхав. Дивіться, даний статус також іноземний. Можна з'їду 35-й пункт 10-й, перевірити документи, поки може розмовити. Вже не можна. Я вам поясню, чому. Тому що причина остановки була за нарушення правил дорожнього рухання. Правильно. Я сказав, за порушення правил дорожнього руху. Да. Зобов'язані прийдуть.
колего, так як хоче людина воді зі мною спілкуватися, у нас там відеореєстратор на цьому. Так я ж та й просив ізначально. Дивіться, показується те, що знаходиться, ви знаєте, зі 40 статті, що таке відеофіксація? Несіть. Це що у нас є? Це те, що знаходиться на форменому одязі, правильно? От і форменний одяг. Що відеофіксація, те, що знаходиться на форменому? Що це закон, та й тому я вичаюсь. Ладно, давайте так. Документы вы будете если предъявлять водителю? Если буду на законных основаниях. Так, если они у вас есть и вы мне их покажете, я вам их предъявлю. Если нет, вы идете лесом. Я вам говорю это прямо. Я думаю, лесом вы будете идти, добре? Хорошо. Так. Хорошо. Вы можете идти лесом вы. Хорошо. Не знаю, а можно уехать? Что делаем? Я не могу понять. Если есть видеофиксация, вы показываете Александр, и все. Мы имеем право затримать до 2 дня, пожалуйста. Хорошо. Потом. Протокол задержания я не тороплюсь. Протокол задержания мы тут установим. Мы с вами, правильно? Нет. Мы должны это оформить. Мы не можем просто так стоять. Оформляйте. Протокол задержания, следствие оперативное. Вы не приемлете документы. Что будет? Что будет? Ну, ты к часу. Вы звідси не поедете. На основании чего задержания? Я нарушение правил дорожнего руху. Можно оформить я вас узнаю. Хорошо, с какого времени мы с вами задержание фиксируем? Задержание? Ну, 2 часа с какого времени отчитываем? Дивіться, на вас было что? Протокол затримания складывается? Вы говорите, на 2 часа я буду задерживать. С какого времени? Хорошо, с какого времени фиксируем? Обмежені пересування. Я понял, с какого до времени? До того часу, пока мы не установили ваши особистые данные. Нет, до 2 часов. Дивіться. До 2 часов. Ні. С какого ви времени? Видите. Вот сейчас 10:00. Дивіться, я з 10? Корекцию веду. Свого колеги, який вам повідомив затримання. Мені... Я вам кажу, я у корекцію вводжу. Да. Знаєте, які корекція, так? Коректив вводжу, знаєте? Поправка на вітер. Ну, я не знаю, на вітер, на яйця, клітину, як ви казали. Тут таке, можливо, нам туди зайшла. Тому я вам кажу, поки ми не встановимо ваших особистих даних, ви дане місце не покинете. На основании чого задержуєте? Тобто, это... согласно якої статті? Все, все, согласно якої статті? Все, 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 я тільки хочу знати. За порушення правил дорожнього руху. Ви мене задержуєте, согласно якої статті? Я вам зразу, коли підійшов, повідомив, за що я вас зупинив. Это я понял. Все, то якої статті вам ще раз сказати? На основании чого задержуєте, согласно чого? Згідно закону України про національну поліцію. Нам потрібно установите ваши данные. И закон говорит вам четко, на какое время и на основании чего задерживаете. О, ты уже перестал, да? Чуть вот так. Чуть на меня. Давайте. Это видеорегистратор, который находится на стекле лобовому в услугу автомобиля. Да я понял, далеко Wi-Fi. Когда указано номерной знак? Смотрите, вы профессионал, ребят. Я понятия не имею, где там номерной знак указан. Добре. Вот это написано, что вы должны предъявить. Если вы считаете, если закончу, если вы считаете, что я что-то вам не предъявил, оформляйте. Нет, ознайомите, предъявите так, чтобы инспектор мог ознайомиться. Знакомливайте. Вы его засунули там, где в окно. В судебном порядке, если вас не устраивало, как я вам предъявлял, мы идем в суд, вы говорите, меня это не устраивало, я не смог ознакомиться. Вопросов нет. Составляйте за то, что я вам не предъявил. Вопросов нет. Я же никого не заставляю. В чем мы будем спорить? Есть у нас законный порядок, вас не устраивает, вперед. Идем в суд, разбираемся. Документы у вас есть, можете составлять за непредоставление. Вы составите постановление, чтобы у меня была возможность вас наказать. Ну, хорошо? Дивіться, составляйте. Я не знаю, давайте не будем... И на этом закончим. Заздалегить. Все. Заглядывать, добре? Наказать. Давайте так, вы составляете. Если вы считаете, что я вам не показал, что у меня чего-то нет, давайте постановление. Дивіться, документы я вам дал. Дивіться, я не знаю, вы не дали. А, пред'явили. Ви нікому не давали. Відеофіксація велася, не обманюйте, будь ласка. Я б вам пред'явив? Ні, ви не пред'явили. Документи не пред'являли? Составляєте? Свідоцтво про реєстрацію ви пред'явили, щоб ми могли ознайомитися раз. Посвідчення водія ви пред'явили. Ми встановили ваші особисті дані. О, я закончу. Дані встановили? Що, ваші дані? Так, є? Секунду. Тепер ви вважаєте, що не страховки, составляйте постановлення. Все, все. Я кажу, пред'явіть. Ви відмовляєтеся пред'являти? Я вам покажу. Если вы считаете, что у меня ее нет, давайте не будем. Данные есть мои? Данные ваши есть? Дани? Есть. Ну, только что установили по одному. Есть. Составьте постановление. За что-нибудь? Дивіться, за страховки? Есть закон, хорошо. Кем мы керуемся. Чего не показал? Страховки? Дивіться, предъявляйте на закону вимогу. Чего? Вы предъявляете? Что? Я вам показал. Полис обов'язкового страхування. Я вам показал. Або вас не устраивает. Карта. Вы ничего не показали. Если у вас... Не составляйте, что нету. Дивіться, все. Все. Вы предъявили? Составляйте, что нету. У вас данные есть мои? Есть, я вам показал. Вы не предъявляете? Составляете, что нету. Дивіться, у вас вона є, я запитую. Я вам показав. Або у вас її немає, есть. Або ви не пред'явили. Я вам показав. Так пред'явіть. Я вам все ви только что... Показали, хорошо, мені. Составьте постановление, я вас прошу. Пожалуйста. Я кажу, ви постановление. Не пред'являєте. Пожалуйста, спікер поліції, будьте любезні. Составьте постановление. Я не знаю. Перевірю ПМТС був на застрахованому. Постановление, пожалуйста. У меня зеленая карта, она не бьется по этому. Пожалуйста, постановление составьте. Я кажу, ви не пред'являєте?
Я вам прошу, пожалуйста, составьте постановление за отсутствие. Так, все, что я хочу. Я не бачу. Графа зелена карта. Пожалуйста, постановление составьте. Вы не предъявляете? Блин, все. Заборонні предмети є? Нічого нет, а? Ще порядок... Привідкрийте, будь ласка, багажник. Ні, понятих, і будемо приоткривати. Немає понятих, що ми не знаєте закон України. Пожалуйста, я без понятих, ви можете... Ви обмежитесь пересування до того часу, поки ми будете виконувати законний вимог. Не відкривайте багажник, будете стояти. Що значить будете стояти? Я вас обмежую в пересуванні. Хорошо, постановлення составляємо? Що? Постановлення. Я вам кажу далі. Ви що не дальше? Пред'являєте? Я просто бачу, що ваша поведінка не відповідає дійсності. Какой? Ну так, ви сделали? Кажете, ви пред'явили, показували, ви нічого не пред'явили, відеофіксація велася від початку до кінця. Ну не пред'явили, составте постановлення, які проблеми? Ви не пред'являєте? Да, составте постановлення, якщо ви составте. Считаєте. Я вам кажу, ви не пред'являєте, я вас запитую. Ви вважаєте, що в мене немає страховки. Составте постановлення. Я не кажу, я вважаю, не трактуйте мою... Річ, чому ви торгуєтеся? Составте, пожалуйста, постановлення. Я не можу по кожному водію, по проханню, yeah. робити те, що водій хоче. Позвони на номера визові 102, скажи, що мене не відпускають, номер машини назови. Вот. От моєго імені, Куницький Олександр, а траса там виїзд, чи на СОФ, дай їм заявлення. Пожалуйста, составте. Так, як ви цього хочете, ви не пишете, поліцію не пишете. Якщо було ну, смотрите, графа, составте по проханню водія, тоді немає питань. Ну, для вас це равноцінно, що у мене нету этого, ні, правильно? Ні. Ну для такого вас равноценно. Немає, такого немає в законі. Ну для вас я равноценно, що у мене нету страховки. Що? Ну для вас равноценно то, що ви її не видели, це то, що у мене її нету, правильно? Дивіться, немає карантину. Я кажу, ви пред'являєте? Ні, не видели. Я вам все. Ви мені пред'являєте? Я вам показував. Я хорошо. Не бачу цього. Все, тоді то составляємо постановлення. Так ви покажіть мені, пред'явіть її. Я вам показав. Ні, все. Ви не пред'являєте. Тоді постановлення. Я питаю вас запитуйте. Ви не, будь ласка, чекайте за слово, яке в законі не написано. Какое слово? Нету? Відмовляєтесь пред'явити. Смотрите, страховку ви не видели. Значить, її нету. Дивіться, зелену карту ви пред'являєте? Якщо ви. Ви ж не видели її, правильно? Що? Ну ви не видели же зелену карту. У кого? У вас? Да. Я питаю, чи ви пред'являєте? Ви її видели или нет? Я вам ее показывал. Коли ви показували? Я вам ви пред'явили документи, документи на транспортний засіб. Вот в тому числі зелену карту. Ви, якщо не бачили, в документах. Не бачу я цього. Тоді составляйте постановлення. Ви пред'являєте, ми все по порядку робимо. Позвичай водія оглянули, свідоцтво про реєстрацію оглянули. Ви не бачили. Поліс обов'язкового страхування, шановний водій. Я вам показав. Коли ви показували? Коли велася відеофіксація, не обманюйте. Тоді постановлення составляєте. Що? Що її нету. Та я питаю, ви не пред'являєте? Я вам показував. Я вам кажу. Не чіпляйте за слова, ви мені нічого не показували. Тоді постановлення. Ну питаю, ви не пред'являєте? Постановлення. Добре, будемо... Постановлення. Так, а в чому? Постановлення дійсно по закону. Нету страховки? Постановлення. Я кажу, в законі чітко написано. Да. У статті 6. Часть перша. Що написано? Не пред'явив. Ну скільки кілометрів, посчитай примерно на вскидку і скажи, ну які, а який це кілометр дороги? Можна знати ваше розміщення? 326 кілометр. H, який H? H03. Нету. Ви просто пишете постановлення. Все, більше нічого нет. Не треба. Я вам сказав. Давайте. Закон 126 статті, частині першій, прописано чітко. Водій не пред'явив або не мав. Все, ну, ну я питаю, ви не маєте біля себе поліцію? Для вас що ближче? Или то, или то? Мені без різниці. У мене є закон, яким я керуюсь. Да, давайте ми будемо так. Я вже бачу, що у вас, напевно, тиск піднявся, ви червонієте вже, бачите? Я спокійно ви не знаю, повірте. Ну, гляньте зеркало, можливо, якісь препарати приймали. Все в порядку. Ну, не знаю. Повірте мені, все хорошо. Є підозрення, може не зараз. А свидетельствование пройти. И вас, кстати, тоже освидетельствуем, потому что у меня есть подозрение. Ну, это не, вы не имеете права этого. Как это нет? Я сейчас... Слушайте, да мы сейчас это очень просто вам устроим, давай, поверьте пробуй. Мне. Очень просто. Я дуже маю бажання. Очень. Два заявления... С вашей просьбой я это не буду. Два заявления, вы едете, поверьте мне, на освидетельствование аж бегом. Аж бегом. Аж бегом. Я хочу тебя бачить, так и кажете. Я вас прошу, я хочу аж бегом. Давайте можно? По постановлению. Ну, это ничего не дать. Я хочу аж бегом. Согласно закону. По постановлению можно? Я вам так сказал. Не пред'явив або не було. Що ви хочете більше написати? Прикажу. Ви пред'являєте? Ви сказали, я не пред'являв, правильно? Ні, я не сказав. Я питаю, ви пред'являєте страховий? Я вам відповів, я пред'являв. Я вам кажу, ви пред'являли на бодікамері, яка ізначально була включена, зафіксовано, чи ви пред'являли, чи ви не пред'являли. Ви пред'явили посвідчення водія та документ на транспортний засіб. Все, секунду. Так. Тепер, то есть у вас є фактичні дані, который зафиксировал бодикамера, так. Что я не предъявлял. Что вы... Все, не я то, закончил. Что, не то, что вы не предъявляли. Да. Не предъявлял мы... страховой полис. Дивіться. Не, не предъявлял страховой полис. На закону ВМУ ви не пред'явили його. Все, тепер, якщо у вас є, то составляйте. Так я кажу, так ви не пред'явили? Секунду, закон, так... да вам не треба знати. У вас є фактичні дані, ви зафіксували, що не пред'явив, составляйте.
что я не предъявил. Все. Значит, не, не скажите мне, что составляете. Я кажу, вы предъявляете. Логическая цепочка же. Логическая є. Ви предъявили один документ, другий. Третій документ ви не сказали пред'явіть, а ви сказали, пред'явив. Що він у вас є, да. Але ви не хочете його розгорнути в розгорному все. Віді. Значить, я не пред'явив. Ви відказуєтесь, відмовляєтесь пред'явити. Значить, ну, це трактується як не пред'явив. Я не знаю, це ви кажете. Та ви поліцейський, я не... Я не повинен... Слушайте, я свої нарушення, я їх не можу трактувати. Це ви трактуєте. Ви повинні определити, як трактувати і як наказати. Як пише у законі України про національну поліцію, ми керуємося відповідними нормативними документами. Угу. Постановив кабінету міністрів указами случае. І так далі тому подібними. Хорошо, в даному конкретному случае кажу, закон як це трактує? Пред'явив, я або не було. От я... Так я кажу. Ви пред'являєте? Ми ж тільки що логічну цепочку построїли. Ні, це ви так построїли, як вам було потрібно. Я питаю, ви пред'являєте? Я вам відповів, що я показав вам уже. Пред'явив. Ви пред'явили? Пред'явив. Я не ознайомився, будь ласка, ще раз все, пред'явіть. Все, тоді не ознайомлений. Ні, нема так такого составляйте. Закону. Я повинен ознайомитись. Ви відмовляєтесь? А нет, в законі нет такого ще раз. Такого ні. Нет. Скільки на закону вимогу, скільки мені ні. потрібно, ви будете пред'являти. На першу вимогу. Ні, на закону вимогу, не хорошо, на першу вимогу. Хорошо, тоді пишіть за отказ. Пишіть за отказ. Що? Що не пред'явив. Не пред'явили, так? Пишіть так. Відмовляйтесь. Пишіть так, пожалуйста. Добре. Составляємо. Дані є, все показав, давайте. Шановний водій. Згідно 276 статті Закону України про національну поліцію, у вас, 276 статті КУпАП про адмінні правопорушення, вас будуть притягнути до відповідальності, до адмінної відповідальності за місцем скоєння адміністративного правопорушення. А саме, на автодорозі Чернівці-Житомир, H03, 326 кілометр. Ви керували транспортним засобом. Будь ласка, пред'явіть ще раз документи, щоб я міг вас не такого назвати. Ще раз, вже пред'являв. На закону умову ви зобов'язані. Все, якщо ви вважаєте, що я зараз вам відказую в предоставленні документів, визивайте 102, їдемо в райвідділ, оформляємо. Все, я тут не собираюсь вам, ще раз говорю, вам на камеру говорю. Я не собираюсь, я вам не собираюсь показувати 25 раз попугай одно і то же. Я виповнив норму закону. Ви, Олександр, не попугай. Я виповнив, не перебивайте мене, виповнив норму закону. Это фиксировано. Если вас не устраивает, составляйте постановление, в том числе за непредоставление. На этом все. На этом все. Если нет, 102, Александр, до свидания. Буде? Все. Александр. Я вызываю 102 и оформляюсь. До свидос. Все. Составляйте постановление. Я же вам кажу, данные есть. Вами, пока. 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 Вызвали 102 мы? Будьте любезны, давайте оформлять мое задержание. Зачекайте. Если меня задерживаете, давайте, на, прекращайте разговор, оформляем задержание. Шановный водитель. Я вызвал 102 сюда. Вы выкликаете еще раз 102, немає питань. В смысле еще раз? Ну, я не вы знаю. Меня задерживаете, будьте любезны. Шановный водитель, я оформляйте административные материалы. Я вам сказал, что я вас затримую. Да. Будет протокол затримания. Вы меня за задерживаете. Я могу ехать? Ні. Зараз ви ведете розгляд справи, ви закрили вікно. Я будьте любезны, вас... пожалуйста, у вас вся информация обо мне. Є порядок розгляду справи. Бачу, що ви смієтесь, можливо, ви ж вживали наркотичні. Ні, ви дуже смієтесь частенько. Скажіть мені, а що, сміх – це якась ненормальна людська реакція на ваше поведення? Ні, мені кажется, ваше я ж не комік, правильно? Мені іноді кажется, що так. Ви бачите, ви знову ж улыбаєтесь, я ж не… Да, у вас, ви може красиві. У мене прекрасне настроєння. Я улыбаюсь, потому что светит солнце, потому что я встретил такого замечательного инспектора полиции, которого никогда мне не приходилось встречать на дороге. Ну, бачите, уже зустрілись. Поэтому я улыбаюсь, смеюсь. Если вы считаете, это ненормальная реакция, извините, она должна быть присуща и вам. Ну, если вы живой человек, а не робот. Ну, мы с вами спілкуемся, вы от меня улыбаетесь, можливо, мне это... Я улыбаюсь? Что, неприятно, что я улыбаюсь? Не, можливо, вы меня смущаете. Сколько времени я потратил на то, чтобы уговорить вас составить это постановление? Вот скажите мне, почему я должен вас заставлять делать вашу работу? Какие процессуальные должны? Какие процессуальные действия? Так какие? Умолять вас составить постановление. Счастливо. И вам такое же. Не забывайте про нас. Счастливо. До побачення.